24 вересня 1724 року було відкрито будівлю Паризької фондової біржі. Діяльність тодішніх ділків не відповідала принципам біржової торгівлі. Зокрема, не було механізму публічного оголошення цін, а декрет Королівської державної ради, відповідно до якого й відкрили біржу, забороняв жінкам з'являтися в торговому залі. До речі, заборону було скасовано лише в 1967 році. 24 вересня 1869 року. Перша чорна п'ятниця на Уолл-стріт. Спроби двох спекулянтів Джеймса Фіска і Джея Гулда скористатися інсайдерською інформацією і монополізувати ринок золота призвели до паніки на Нью-Йоркській фондовій біржі. Країна пережила кілька місяців економічних потрясінь. Проте винуватцям вдалося уникнути покарання. 24 вересня 1948 рік. Підприємець Сойтіро Хонда та фінансист Такео Фудзісава заснували Honda Motors. Компанія спеціалізується на виробництві автомобілів, мотоциклів, літаків та роботів.